коли буде якраз великі поразки на півдні. Тут якраз доцільно буде провести системні операції по нанесенню комплексних ударів по Кримському мосту, щоб перекрити ще одну артерію, а з всіма засобами – ракетними, літальними дронами, надводними дронами, можливо, диверсійні операції, щоб цей Кримський міст повністю був знецінений на довгий час, а не тільки одним видом засобів, наприклад, безпілотниками або ще якимись системами, коли дійсно всі системи ППО Росії не спрацюють. І друга складова – обов'язково – це сьогодні вже маємо сили і засоби дальньовійних, дальніх систем і ракет. Це Storm Shadow, це Скальпи, це наші вже ракети, дальній радіус до 2000 кілометрів. Це надводні дрони, це літальні дрони, повітряні дрони, які дійсно ефективно діють. І комплексний удар цими всіма засобами системно, одномоментно по Чорноморському флоту. Визначений оперативно вигідний момент.